Підрядник, який працює на алеї автомобілістів, підприємець Ігор Ляшенко. Він каже, у сквері виклали доріжку з тротуарної плитки, зробили клумби з велосипеду та автомобілю, встановили навігаційний стовп. Загальна площа робіт, згідно з проєктом, складає 152 квадратних метра. Роботи повністю будуть завершені 26 жовтня. Ця алея була спроєктована за громадським бюджетом вартістю 200 тисяч гривень. Насправді трохи менше вийшло. Чому? Тому що там йдуть витрати адміністративні та інші витрати. Безпосередньо там вийшло трохи більше 100 тисяч на все це. Складність була одна – це виготовлення ось цих клумб. Це все підрізування плитки, це зайва витрата матеріалу. Гарантія, якщо без вандалізму, то на вироби, на всю цю плитку і так далі дається 3 роки як мінімум. Автор проєкту Василь Валінков говорить, за задумом в якості клумб тут мали встановити ще два автомобілі. З невідомих йому причин автівки не використали. По-перше, мною було придбано сюди два автомобіля. Я вважаю симпатичніше, ніж той, що зараз встановлений. Знаходяться вони зараз на території автомобільної школи, але чомусь, так би мовити, вони використали корпус іншого автомобіля, хоча, можливо, ними доповнюють цю композицію. Значить, у нас на навігаційний стовп, по ідеї, стрілки мали вказувати на провідні столиці Європи. Зараз ми обмежилися Україною і Грузією. Можливо, підрядники дещо змінили. Ми не погоджували ці нюанси. Поки ми бачимо те, що є. Автомобілі, про які говорить Василь Валінков, знаходяться на території Миколаївської зразкової автомобільної школи. Мною були приобретені дві єдиниці автомобілі, значить, спеціально для установки на алеї автомобіліста. Вот красний Opel, як він там, Рекорд, і вот это вот японський маленький автомобіль, который шикарно смотрелись бы как автоклумбы, но почему-то они здесь до сих пор стоят, и нынешнее руководство школы посчитало гораздо более интересным отдать просто кусок ржавого железа, который сейчас оказался непосредственно на алеї автомобілістів, що мене, звісно, дуже возмущає. Директор Миколаївської зразкової автомобільної школи Товариства сприяння обороні України Андрій Анкосі займає керівну посаду в цьому закладі від серпня 2018 року. Він каже, чому не використали автомобілі Opel Rekord I-6499YA та автівка невстановленої марки K1781KD для скверу. Ну і як? Новим директором. Мною як новим директором була проведена інвентаризація. На основі інвентаризації було виявлено ось ці два автомобіля без будь-яких документів. Мною було прийнято рішення звернутися до правоохоронних органів, що ми, власне кажучи, і зробили. Тому на даний момент заяву автора проєкту Валінкова не мають під собою ніяких підстав. Автор проєкту каже, раніше територія навпроти автошколи виглядала дуже занедбаною. Спочатку Василь Валінков сумісно з небайдужими жителями міста, міськими службами встановили лавки, зробили освітлення прилеглої до автошколи території. Кінцевою метою стало створення тематичного скверу алеї автомобілістів. Логічним завершенням цієї картинки була, звичайно, ця алея, яка, власне кажучи, символізує працю автомобілістів і дорожників в хорошому зеленому місці нашого міста. Дійсно, ця територія, ну, можливо, буде туристично привабливою. Найголовніше – привабливою для жителів нашого міста, центрального району, тих людей, які гуляють, відпочивають поруч з парком Перемоги. Доля автівок, які хотів використати Василь Валінков, залишається невідомою. Андрій Анкосів говорить, що він буде чекати рішення правоохоронних органів стосовно автомобілів. Автор проєкту каже, сквер знаходитиметься на балансі адміністрації центрального району міста. Представники управління відмовилися надати свій коментар через надмірну зайнятість. Щодо ситуації з автівками, які мали використати в проєкті, журналісти Суспільного надіслали запит до правоохоронців щодо перебігу цієї справи. Нагадаємо, проєкт «Алея автомобілістів» у 2018 році підтримали 143 людини у громадському бюджеті 2019. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.